трішки веселюсь. Перші книжки я читаю і граюсь. Перші книжки я трішки веселюсь. Перші книжки я читаю і граюсь. Це не територія для малювання, це бібліотека. Біщо? Запитала лисиця. Бібліотека. Відповіла мишка. А що таке бібліотека? Привіт! Мене звати Влада. А мене Маша. І сьогодні ми будемо читати книжку «Лисичка йде до бібліотеки». Давайте читати разом. «Лисичка йде до бібліотеки» Лоренц Паулі і Катрін Шерер. «Ти попалася, миша!» – засичала лисиця. Мишка кинулася до підвального віконця, тільки хвостик майнув. «Постривай!» – загарчала лисиця і полізла за нею. Зістрибнула в підвал, перескочила через коробку, побігла повз полиці. Завернула за ріг, залізла у вузьку трубу і... Нарешті лисиця опинилася на світлі. «Де моя миша?» – гримнула лисиця і принюхалася. Але навколо пахло лише папером і людьми. «Ага!» – миша побігла за полиці, і лисиця кинулася до неї. Раптом миша зупинилася. «Ми в особливому місці. Тут нікого не можна турбувати. Ти порушуєш порядок. За секунду я тебе схоплю, і ти будеш моєю!» – заявила лисиця. «Тут нічого не може бути твоїм!» – хихикнула мишка. «Все, що тут є, можна лише позичити, але тобі воно ніколи не належатиме. Це не територія для полювання, це бібліотека!» «Біщо?» – запитала лисиця. «Бібліотека!» – відповіла мишка. «А що таке бібліотека?» – озирнулася навкруги лисиця. «Тут можна читати книжки. Вони потрібні, щоб вивчати світ і дізнаватися нове». Мишка схопила книжку і принесла її лисиці. «Це тобі, щоб ти дізналася щось новеньке». На першому малюнку лисиця побачила старого з котиком. У них були курочки. На наступному малюнку курочок хотіла з'їсти лисиця. У бібліотеці стало дуже тихо. «Курочки!» – нарешті зітхнула лисиця. «Яка чудова ідея!» Мишка з полегшенням закивала головою. Лисиця побігла на вулицю. «Не забудь повернути книжки на полицю!» – крикнула їй у слід мишка, але лисиці уже й слід загув. Наступного вечора лисиця повернулася. «Хочу взяти вчорашню книжку додому», – пояснила вона. «І тебе, мишо, також. Прочитаєш мені цю казочку, бо я, розумієш, я не вмію читати». Мишка похитала головою. «У мене немає часу. Я знайшла книжку з магії і зараз навчаюся чаклувати. Але он там стоять аудіокнижки. Може, знайдеш свою книжку на диску?» Лисиці пощастило знайти аудіокнижку. І мишка гикнула. «Ти можеш взяти книжку і диск разом, але обов'язково поверни і не гризи сторінки. Тобі потрібно завести бібліотечну картку і...» Але ані книжки, ані диска, ані лисиці вже не було. Через 3 дні лисиця повернулася з курочкою. «Ця курка така зануда! Я її спіймала, а вона питає, чи я знаю, що курині кісточки шкідливі для горла і шлунка. Це правда?» «Подивись в енциклопедії», – сказала мишка, розучуючи черговий магічний трюк. Курочка ледь дихала, але слухняно прочитала лисиці розділ із енциклопедії про тварин. І ще один із довідника про домашніх тварин, і кілька рецептів із кулінарної книжки, а тоді іще й пару оповідань. Стало пізно, і лисиця заснула, і курочка також. Тільки мишка розучувала магічні трюки.
Зійшло сонце, відкрилися двері, і до бібліотеки увійшло багато людей. Мишка розбудила курочку, а курочка – лисицю. Вони хотіли тишком-нишком піти, але раптом курочка впізнала фермера. Вона підморгнула лисицю і прошепотіла: «Якщо я почну квокати ко-ко-ко, то він тебе схопить!» Лисиця затремтіла. Раптом вона примружила око, побачивши на обкладинці смажене курча, і сказала: «Дивись, яку книжку він хоче взяти!» Тепер настала черга тремтіти курочці. «А знаєш що? Я викопую тунель під курятником, і ти навчиш мене читати!» Курочка кивнула, і перед тим, як піти, вони вибрали книжку, яка б сподобалася їм. А тоді ще одну, і ще. Пригинаючись під вагою книжок, вони підкралися до виходу. «Стійте!» – закричала Мишка. «Більше 10 брати не можна, і поверніть усі книжки до бібліотеки, щойно прочитаєте!» Але книжок лисиці й курочки уже і слід загув. Кінець. І так, це був кінець. А вам сподобалася книжка? Мені, наприклад, сподобалася частина, там де Мишка розучувала магічні трюки. А тобі? А мені там, де всі втікли з бібліотеки. Дякуємо за увагу. До наступної книжки.